Незламна країна, незламні українці. Продовжимо інформаційний марафон. У цій частині будемо говорити про Бахмут, українську фортецю, яка продовжує стояти попри все. А чи є підстави тримати і потреба тримати взагалі цю фортецю? Будемо про це і не тільки про це говорити із нашими гостями-експертами. Зараз Іван Варченко до нас долучається, експерт із питань безпеки і військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Іване. Слава Україні, доброго дня. Героям слава. Пане Іване, от Бахмут, за повідомленнями заступниці міністра оборони Ганни Маляр, має отримати, чи вже може отримав підкріплення і допомогу для посилення. Туди відправлено частину якихось підрозділів, не будемо говорити про це, які підрозділи. Нехай то для ворога буде великим сюрпризом. Це рішення політичне чи військове? Ну, логічно тим, що коли ми говоримо зараз про перебіг війни, то ми не граємося в подібні речі, там політичне чи військове. Звичайно, рішення всі приймаються зараз військовими. І військові рішення є основними в цій державі в тому, що стосується зараз в Україні, звичайно, так, в тому, що стосується стримування, відбиття ворога чи рішень щодо тих чи інших тактичних, оперативних чи стратегічних операцій. Ми розуміємо, що Бахмут був і залишається зараз величезною м'ясорубкою, в якій перемелюються значні сили ворога. Ми бачимо цифри, які дає Генеральний штаб України. Ми розуміємо, ті, хто стежить, звичайно, за цим, що ці цифри підтверджуються нашими партнерами, розвідками Великобританії, даними, які йдуть зі Сполучених Штатів, а наразі вже з Німеччини та Італії, дають і приблизно підтверджують ту кількість знищених ворогів і нейтралізованих, які дає Генеральний штаб Збройних сил України. Тобто ми розуміємо, що свою функцію цей населений пункт по знищенню ворога, а точніше збройні сили в цьому населеному пункті, виконують зараз і виконують ефективно. І, звичайно, збройні сили, а не політики, будуть приймати рішення щодо того, що далі робити на тій чи іншій ділянці фронту в тому чи іншому населеному пункті. Це біда буде, якщо будуть керуватися політичними рішеннями, якщо будуть присвячувати свої перемоги чи якісь кроки в війні, які пов'язані зі знищенням ворога, будуть присвячувати до якоїсь там дати, гадовщини чи чого іншому. Біда буде для Збройних сил України, для війська будь-якого. І це ми бачимо прекрасно на прикладі Російської Федерації, яка справді діє саме в межах такої філософії. До гадовщини, до якоїсь там пам'ятної дати давайте щось зробимо. Або зробили з Бахмута трохи не Сталінград зараз в очах і в уявленні свого населення, і відповідно це населення так і сприймає, що на Бахмут не шкода покласти і 1 мільйона росіян, все буде виправдано, бо дивіться, бо це трохи не ключі до України. Ми читаємо західну пресу і бачимо дуже багато різних коментарів, зокрема там і в демократичній пресі. От Нью-Йорк Таймс написала, зокрема, про те, що їхні експерти, так як розумію, фахівці, взагалі не можуть зрозуміти доцільність стримування росіян саме на Бахмутському напрямку, якщо, умовно кажучи, українські війська можуть відійти на інші позиції, але оцей умовний відхід, умовний зараз, чисто гіпотетичний от відхід на інші позиції, який він оперативний простір тоді може відкрити для росіян? Можливо, наші партнери західні там в штабах країн НАТО не до кінця розуміють стратегічність або глибину оперативного задуму нашого генерального штабу? Я не хотів би обговорювати саме цей контекст, ставити під сумнів, бо обговорюючи, ми відповідно ставимо під сумнів або наші рішення нашого генерального штабу, наших військових, або ми ставимо під сумнів здатність наших партнерів. В даному разі я хотів би зрозуміти, хто приймає, не те, що зрозуміти, а я хотів би звернути увагу, перш за все, наших глядачів, на те, хто приймає найвідповідальніші рішення.
І ми, звичайно, робимо простий висновок. Рішення приймають українські військові, українські воєначальники, українські генерали, відповідальні за конкретний населений пункт. Що стосується наших партнерів, наших друзів, наших близьких друзів і серйозних відповідальних наших партнерів Заходу, вони можуть давати свою аналітику, вони можуть давати своє бачення. Але, знову ж, питання в тому, хто приймає рішення і хто за них відповідає. І в даному разі... Мені б дуже не хотілося, щоб ставилося в контекст, хто там розумні чи нерозумні рішення. Ми не ставимо, пане Іване, ми не ставимо під сумнів рішення нашого генерального штабу, розуміючи, що Залужний і генеральний штаб змогли втримати ситуацію, коли було неймовірно гаряче небезпечне під Києвом, бачачи, бачачи реалізацію харківського удару, ситуація навколо Херсону, взагалі довіра, ну, 90 скільки там, 6-9% до Залужного, до генерального штабу. От. Просто ми зараз хочемо, ми говоримо в контексті, що... А в контексті, да-да, ви задали абсолютно предметне питання, я дозволив собі, можливо, такий коментар десь, той, який змушує нас бути достатньо обережними там в оцінках, тому що ми володіємо лише частиною інформації, доволі часто ми володіємо тією інформацією, яку ми хочемо бачити, там збираємо її, це не повна інформація. Я абсолютно переконаний, ми розуміємо, що... Військові, які приймають рішення, у них більше інформації, яка стосується саме цієї ділянки, саме цих рішень. І українські військові, звичайно, більше мають інформації, як би там не було, ніж наші західні партнери, які мають можливість спостерігати ззовні. Тепер, що стосується Бахмуту як стратегічного пункту, наприклад, да, як це намагаються показати росіяни, я вже сказав, що трохи як на ключі від України. От Бахмут візьмемо, це такий буде Сталінград, переломний момент. Ні. Бахмут – це 70-тисячне містечко, яке не знаходиться на ключовій точці, не є ключовою висоткою якоюсь, з якої можна розпочати майбутній масштабний наступ. Не є на ключовому перехресті шляхів, як, наприклад, таким є українське місто Мелітополь. Ми розуміємо, що воно справді є таким логістичним центром, серйозним перехрестям шляхів і серйозним плацдармом для того, щоб можна було подалі продовжувати там наступальні дії. І його варто справді там обороняти саме з цією метою. Бахмут – це місто, яке знаходиться в такій, знаєте, от в тарілці, знаєте, як в низині знаходиться місто, а довкола його оточують пагорби. І от ці пагорби, власне, вони є такими от територіями, з яких здійснюється оборона. Саме місто не є, умовно, там фортецею, власне, саме місто. Воно не є вже тими шляхами, воно не є логістичним центром. І, в принципі, це скоріше от предмет і пафос російської пропаганди, ну, аж ніяк не стратегічний пункт. Тому ми розуміємо, що українські збройні сили, сили оборони України мають варіанти зараз в тому, як, наскільки довго і коли там приймати ті чи інші рішення щодо, в тому числі, наприклад, Бахмуту чи іншої території. Але наразі я не виключаю, в тому числі, що я розумію, що міцність є, готовність захищати і далі перемелювати сили ворога є на цій території. І рішення можуть бути різні з боку Збройних сил України. Я сподіваюся, що ці рішення будуть абсолютно правильні, і вони дозволятимуть нам наближати нашу перемогу. Натомість росіяни не мають таких шансів, не мають варіантів. Тобто вони вже проголосили, що для них Бахмут – це відмова від Бахмута, це означає відмова від Сталінграда, від побіди під Сталінградом. Ви розумієте, да, вони самі загнали себе в цю пастку, коли треба справді воювати, тут класти мільйони і готовність, ну, власне, ми про це вже переговорили, готовність покласти десятки і сотні тисяч. Ще раз, в Бахмуті жило 70 тисяч людей до війни. На сьогоднішній день росіяни поклали значно більшу кількість своєї живої сили під стінами цього героїчного українського міста. Росіяни отримали люлей біля Вугледару, росіяни фактично майже по всій лінії фронту намагаються протиснути, і в них мало що виходить. І в принципі, от якщо вони, ви кажете, стратегічно або там як завгодно військово програють біля Бахмута, як може це позначитися на їхній боєздатності в найближчому періоді? Тому що багато, знову ж таки, наших військових експертів кажуть, зокрема, і ГУР каже про те, що вони активно готуються до весняного наступу.
що місто фактично у них буде тоді чим наступати? Це дуже велика робота. Я розумію, що якщо те, що зараз здійснюють Збройні сили Російської Федерації спільно з усіма тими наймитами, які сконцентровані в приватних військових компаніях і в інших групках шукачів пригод, то якщо все це називається великим російським наступом, ми розуміємо, що саме такі ознаки, те, що чергові хвилі по 3, по 5 тисяч росіян кидають додатково в бій, ми бачимо на різних ділянках фронту, починаючи з півночі до півдня від Сватового і закінчуючи Вугледаром, то кілька десятків тисяч тільки впродовж місяця додатково росіян зараз вже кинуті в горнило війни. І ми розуміємо, що це справді носить ознаки такого масштабного наступу по широкій лінії фронту. Якщо це називається великим російським наступом, то дозволю собі сказати, що мені подобається такий наступ. І ми розуміємо, що чому подобається, тому що ми розуміємо, що з таким виснаженням зараз в живій силі росіяни довго не протягнуть. І навіть якщо вони зроблять ще мобілізацію на 500 тисяч на мільйон, то ми розуміємо, що при сьогоднішніх темпах цієї мобілізації вистачить рівно до початку літа, там до середини літа, навіть додаткової мобілізації. Ці ж частково мобілізовані істоти, яких вони понабирали впродовж осені, вже в них закінчуються. І вони вже приречені закінчитися при таких темпах, знову ж, вже до середини весни. Тобто, це називається російським великим наступом. Разом з тим, з силою оборони України ми отримали додаткову допомогу і наразі отримуємо з боку наших партнерів. Партнером є весь цивілізований світ зараз для України. Це близько 1500 одиниць різної бронированої техніки, це додаткове озброєння, додаткові боєприпаси, які дозволяють нам говорити, ми розуміємо, що це очевидні речі, що Україна зараз концентрує сили і засоби для того, щоб здійснювати не лише оборонні бої, а й для того, щоб переходити до контрнаступів і до наступів. І ми сподіваємося, що весна стане весною серйозних українських наступальних дій. Дякую, Іване, вам за відповіді. Іван Варченко був з нами, експерт із питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Спасибі вам, пане Іване. Зараз у нас буде